Доброго дня, шановні вболівальники, шановні любителі футболу, говорить і показує Городенка. Вітаємо вас на календарному матчі 12-го туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги сезону 2022-2023 років, в якому зустрічаються господарі народного команда «Пробій» та гості футбольний клуб «Варатик» міста Коломия. І символічно, що право введення м'яча в гру, право першого удару в сьогоднішньому матчі було надано діючому військовослужбовцю Гузяку з 10-ї штурмової бригади «Едельвейс», який зараз знаходиться на реабілітації. Вболівальників обох команд, ну і загалом людей, які слідкують за футболом на Івано-Франківщині, команда «Варатик» зараз, до речі, надзвичайно небезпечний удар був у виконанні. Тут є пропозиція праворуч від Данилюка. Також Кохман в цій зоні. Кукурудз бере на себе. Віддає передачу на Миколу Сікача. І Микола Сікач потрапляє в стійку. Добивання від Володимира Гультая. Але допрацьовує в цьому епізоді 20-й номер коломиян Едуард Ключко. Зараз подивимося, чим завершиться цей епізод. Яка така хороша подача від Кохмана. Виграє другий поверх Іван Романчук, але розминувся якимось чином м'яч з воротами попри штангу. Знову помиляється коломияни при виході з оборони в атаку. Передача від Коржика на Гультая. Пробиває Володимир Гультай, але пробиває в ту зону, де якраз знаходився голкіпер коломийської команди Ігор Гавадзюк. Проте десь... Кохман вперед грає в напрямку Миколи Сікача. Сікач виграє другий поверх, скидає на Ігоря Коржука. Коржук пробиває і відкриває рахунок матчі. 11-й номер городенківської команди Ігор Коржук після передачі Миколи Сікача робить рахунок 1-0 на користь гравців народної команди «Пробій». Хрестоматійна зараз була атака, виконана практично в один дотик. Діагональна передача, скидка і удар 16 метрів у виконанні Ігора Коржука. Кохман, Кукурудз, знову Кохман. Діагональна передача на Іванюка. Іванюк в один дотик грає на Миколу Сікача. Сікач розвертається, пробиває. І м'яч потрапляє в сітку, проте з зовнішньої сторони. І зараз Коржук з м'ячем пробиває Ігора, але заблокували цей постріл суперники. Іванюк віддає ліворуч на Сікача, офсайда немає. Сікач вирізає воротарський майданчик і Ігор Коржук робить дубль. Знову спрацювала ось зв'язка Сікач-Коржук і Ігор Коржук записує другий м'яч до свого активу в сьогоднішньому матчі. В один дотик зараз намагалися обігратися коломияни. Пробиває зараз капітан коломийської команди, але вище воріт м'яч пролетів. Вдавалося, десь голкіпер розпочинав ці атаки. Зараз боротьба на другому поверсі. Так, Юрій Семенів вибиває далеко вперед. Боротьба на другому поверсі. Виграють і городенківці. Дриган ліворуч грає на Сікача. Микола перший на м'ячі. Андрій Кукуру штрафного майданчику і робить рахунок 3-0 на користь народної команди «Пробій». Відзначаємо третю результативну передачу від сьомого номера городенківської команди Миколи Сікача. Команди і десь відразу пішла робота, пішов високий пресинг і принесло це свої плоди вже в дебюті другої половини зустрічі. Володимир Іваничук зараз м'ячем віддає передачу на Стасюка, але Кукурудз спокійно забирає у нього м'яч. Вихід 3-2. Зараз Кукурудз пробиває і з ворота м'яч пролетів. Тут Володимир Гультай в підкаті вибрав шкіряну кулю. Передача від Москалика на Дригана і Богдан Дриган виходить 1-0 і в цьому епізоді рятує свою команду досвідчений страж воріт коломийської команди Ігор Гавадзюк. Скоріше за все, побачимо ми удар в цьому епізоді, хоча пішли захисники, пішли високі захисники штрафний майданчик, вирішив пробити Москалик. Тут другим темпом намагалися Романчук та Гультай додати, але коломияни, Харук м'яко вантажить, другий поверх
здавалося б, виграв 17-й номер коломийської команди Віталій Назарійчук. Іванишин. Дриган на Іванюка. Іванюк входить в штрафний майданчик, прострілює на Іванишина, пробиває Юрій Іванишина, заблокували. Цей постріл суперників. Руслан Харук на ударній позиції, пробиває Харук і рятує свою команду. Зараз Ігор Гавадзюк. Футболістів і загалом для чемпіонату. Зараз Роман Москалик пробивав після передачі Богдана Дригана, але Ігор Гавадзюк